Мелітополь може залишитись без водопостачання. Як повідомив Суспільному міський голова міста Іван Федоров, це може стати через зниження рівня води в Дніпрі та Каховському водосховищі. Мелітополь бере воду з артезіанських скважин, які розташовані в 20 кілометрах від Мелітополя найдальше, і доставляється. Але ж сьогодні рашисти щось зробили з нашою Каховською ГЕС, та рівень води в Дніпрі, в Каховському водосховищі, він падає, падає, падає. Ми розуміємо, що так працює гідросистема, що коли падає в Дніпрі, то з усіх малих рік, з підземних вод, воно все ж таки стікає до Дніпра. І в цьому є проблема. Якщо наші скважини сьогодні залишаться без води, якщо ми не зможемо достатню кількість добувати води, то в цьому буде проблема, і також буде обмеження води в місті Мелітополі. І проблема, що я не впевнений, що нам вдасться якісно, швидко відновити водопостачання. Нагадаємо, за даними «Укргідроенерго», окупанти умисно відкрили шлюзи Каховської ГЕС, через що рівень води щоденно знижується.